Всем привет. Всем привет! Welcome to class 4. And let's start with the motivation for this class. Ласкаво просимо на четвертий урок. І давайте розпочнемо з мотивації на це заняття. Пам'ятаєте, щоб не втрачати чудові зерна, ми можемо їх реінвестувати і саджати ще краще зерна. Є формальна молитва тібетською, яку ви вже, мабуть, чули, і вона має благословіння. Але давайте зробимо ментально це. Закрийте очі і подумайте про те, що дуже багато поколінь вчителів цієї лінії наступництва, починаючи з самого Будди, і десь 40-45 поколінь після нього, десь близько 45-те покоління, і ви отримуєте щось, що безцінне, тому що цим можна зупинити не лише ваше особисте страждання, але і смерть. І ці знання можуть зупинити всі страждання в світі. Тому подумайте таким чином, що ви приймаєте рішення посадити найкращі зерна, які ви можете, використовуючи ці знання, щоб отримати абсолютну мету – допомогти кожній живій істоті. І тому ви приймаєте участь в цьому занятті як студент, учень чи перекладач, чи технічний помічник, організатор і так далі. І ви запропонуєте кожній живій істоті, звісно, всій лінії наступництва, прекрасний світ, який ви створите. І друга думка, яка дуже важлива, це не втратити ці неймовірні зерна. Вибачте, Біл ще хворіє. І друга важлива думка, що єдине, що працює, це зерна і пустота. І ви будете використовувати ці знання зерен та пустоти для того, щоб змінити цей світ. І ви будете робити це до тих пір, поки ви не досягнете цих цілей. І подумайте про ваші особисті питання та проблеми. І не думайте, що вони не важливі. Що на шляху кожна ваша проблема буде вирішена, включаючи ваші особисті проблеми. Повертайтеся до вашого дихання, відкривайте очі. Рада вас всіх бачити. Я дивлюсь на імена в чаті. Так багато імен, які я знаю. Це для нас дуже велика честь викладати ці уроки. Так, це дуже велика честь. І я пам'ятаю сьогодні чи вчора ці уроки, які зараз проходять. Вони про Бодхічіту в основному. І я пам'ятаю вперше, коли я насправді чув про це. Перше, я це почув, це було в серпні 1999 року, і ми проходили керівництво про способу життя Бодхісаттви, і фраза була: як довго залишається планета, і як довго я буду залишатися, я буду робити все, щоб позбути кожну живу істоту страждань. І я не знаю, чи я думав. Я думав багато раз після цього,
Це найбільше, що є можливим, безкінечна кількість живих істот. І ми будемо працювати настільки, наскільки це буде можливо, щоб звільнити кожну. І не може бути більшої думки чи ідеї, ніж ця. І якщо ти можеш просто навіть це тримати в розумі, як бажання, як намір, це дуже потужно. І ми знаємо із карми, що можемо ми на цьому занятті називати карму? Так, окей, карма, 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 карма. Ми викладаємо також не учнів Асяй. Якраз таки для учнів Асяї це червоне світло. Ми хочемо навчати велику кількість студентів і враховуємо культурний багаж. І так, карма, карма, карма. Якщо ви фокусуєте вашу увагу на людині, це сила. Якщо ви фокусуєте свою увагу на двох, це ще більше. Три, чотири, це зростає безчислена кількість. Безчислена кількість. І це, очевидно, дуже важливий компонент, як ви можете вибратися з своїх власних страждань в цьому житті і намір працювати для кожної живої істоти. Це дуже важлива частина, щоб зупинити всі страждання в цьому житті. Це неймовірно. Це просто абсолютно непросвітлення, спосіб мислення такий. Це спосіб мислення, просвітлення. Так, я теж пам'ятаю, я подумаю, вау, це дуже класна ідея, тому що я також була схвильована цією ідеєю, Бодхічюти, тільки трошки в іншому форматі. Я це почула в форматі традиційну тібетську молитву про бажання для кожної живої істоти бути вільним від причин страждань і від страждань. І це схвилювало мене глибоко, торкнулося глибоко мене. Мої старі зерна розкрилися в той момент. І, можливо, це був дуже важливий момент для мене. І я подумала, вау, це так чудово подумати про всіх цих безчислених життів, про цих живих істот. Я маю на увазі, що у вас не може бути якоюсь поганою істотою, коли ви думаєте, що кожен момент ви працюєте для кожної живої істоти від безчисленної кількості живих істот. Я пам'ятаю, Ілля, мій минулий чоловік, він казав, що він боявся темних кімнат. І він спускався в підвал. Так, так. Там, де не було світла. І він був хлопець, 5 років йому було. Все-таки він вже був хлопець, сміливий. Ну, він думав, що він сильно сміливий, але він дуже хотів стати сміливим хлопцем. І він казав, що він вияснив, як побороти цей страх, як здолати цей страх, щоб спуститись в підвал. І він візьме хлопця, який молодший, ніж він, і він буде почуватися захищеним. Він не буде відчувати страх. І вони без страху спустяться в підвал. І коли у вас є таке відчуття, що ви не можете мати депресію більш ніколи, що у вас ніколи більше не може бути поганих днів, я маю на увазі дуже таких глибоко поганих днів, не то, щоб якихось таких маленьких. Маленьких – це зрозуміло, що завжди буває. Але навіть у вас може бути покращити самовпевненість, якщо ви знаєте, що ви живете для кожної живої істоти. Це не значить, що ви дивний чи якийсь божевільний. І чим більше ви розумієте, як реальність працює, щосекунди ви саджаєте зерна, які впливають на весь всесвіт, тому що це походить від ваших зерен. І ці ідеї, вони такі чудові. Я пам'ятаю, я думала, о, це можливо трошки сумно, скучно, я отримала цю ідею бодхічіти, мені потрібно робити кращі речі для безкінечної кількості живих істот. Математика має смисл, і я тоді можу отримувати щось найкращу річ
у всьому Всесвіті, але тепер я розумію, що кожна класифікація, ви будете чути зараз, різні типи розподілу бодхічіти, це має сенс. І це допоможе вам в різні стадії і в різні різноманітні моменти. Це дуже цікаво, тому що один із питань, можливо, виникне, який у вас, чи можу я насправді врятувати кожну живу істоту і безчисельну кількість, особливо нескінченну кількість. Так, на минулому занятті ми говорили нескінченна кількість, і це не просто якесь перебільшення. Це насправді вони нескінченні. Я не думаю, що математика має сенс. Так, в сенсі, можливо, дуже сильним. Знаєте, в математиці є ось цей такий знак безкінечності. Так, це теж математика, вірно. І так, кажуть, що це безкінечна кількість людей. Це нескінченна кількість. Як я можу це зробити? І ось цей світогляд походить із ідеї, що ваш розум – це продукт вашого мозку та вашого розуму. Свого роду є якісь атоми, хімічні реакції, органічна хімія, щось фізичне відбувається тут, що створює ваш розум. І інші істоти, вони абсолютно відділені. У кожного є своя якась хімічна реакція, незалежно від мене. Так, абсолютно незалежно від мене. І це не той випадок. Це одна із найбільших культурних ідей, про які ми говоримо. Це просто неправильно все працює. І якщо ви будете шукати свідчення, так, має бути якийсь ключ у зовнішньому світі. Або він походить із мозку, і тоді я не можу зробити нічого, тільки як боротися з цим-сим, або і розум – це щось інше. Чи розум – це щось інше? І в цьому випадку, якщо це цей випадок, то є можливість впливати на весь світ. І я пам'ятаю, я вийшов із ретриту, і до цього моменту я був в трьохрічному ретриті. І в той момент я бачив достатньо багато. Я був переконаний, що розум – це щось окреме. Я бачив багато прикладів. Коли ви бачите, що це невірно, але мають бути якісь ще ключі в зовнішньому світі. І якщо ви шукаєте, то їх дуже легко знайти. Це певного роду академічні документації речей, які не мають сенсу, якщо розум – це продукт мозку, якщо це продукт тіла, якщо свідомість – це як випадковість тіла, якісь співпадіння, якийсь продукт тіла. І ми не будемо про це говорити на цьому занятті, але ми маємо просто знати, якщо ви хочете пошукати цю інформацію, тому що це як ваш розум – це щось окреме, то в ньому є якась сила. Тому що ваш розум, який проєктує ваш всесвіт. І якщо ви зміните зерна, які проєктують ваш світ, ви зміните свій світ. І ось чому це можливо для вас врятувати кожну живу істоту. І я хочу додати дещо, і я думаю, що дуже важливо. В нас є книга, написана професорами із університету Вірджинії, яка називається
розум, що не вимірюється, або невимірний розум. Так як я прийшла з наукового світу, я захистила свою степінь доктора філософії по педіатрії, і я знаю, вам потрібно бути насправді дуже сильним в науковій спільноті, щоб дотримуватися поглядів, які не погоджуються, не в згоді, в тому, з тими поглядами, які в вашій сфері. І я дуже ціную людей з цього університету, які насмілились, і вони безстрашні розмістили всі факти, які суперечать ідеї, що пам'ять зберігається в мозку, що мозок продукує наш розум, і так далі, ті, що абсолютно невірні. І це навіть не близько, так. Це буде одна із тих ідей, ідея, що мозок продукує свідомість. І ми вже бачили, що люди питали, але в якийсь момент це буде виявлятися доказом того, що розум – це не продукт мозку, що розум – це окрема річ. Але в будь-якому випадку, ось саме для цього ви набагато сильніші, чим були наукові працівники раніше, в ранніх віках. І так, давайте перейдемо до слайдів. І ми будемо розмовляти про різні типи бодхічити, тому що я вважаю, що це найважливіші, найбільші ідеї, які є у всіх, і безперечно пряме сприйняття пустоти. Це друга сторона цього, інша сторона, і ви не можете побачити пустоту напряму. Добре, бодхічита – це насправді як використати це слово. Можна почуватися добре, можна почуватися погано. Як можна розділити, який тип в нас є бодхічити насправді? Перша – це стадії. Тому що у вас зараз є, ви вже чули про цю ідею, можливо, хтось із вас думав про цю ідею, над цією ідеєю, а можливо, вивчав певний час, хтось із вас чув, може, хтось почув вперше чи почує. У вас є бодхічіта у формі віри, бажання, наміру віри. Це значить, що ви досягли цього фактичного бажання до просвітлення, але ви ще не бачили пустоту напряму, не сприймали пустоту безпосередньо. Про це ми будемо розповідати пізніше, і ми говорили в минулих заняттях, і, можливо, ми глибше ще про це поговоримо. І пам'ятаєте, ось цих 5 шляхів, і перший шлях – це шлях накопичення, другий шлях – це підготовка. Третє – це путь бачення або сприйняття. Четвертий – шлях звикання. І п'ятий – більше навчення. Для бодхісатви, для шляху бодхісатви, на якому ми з вами знаходимось, то ваше зречення якраз слідує за вашою бодхічітою – бажання віри. Тому що це бажання веде вас вздовж цього всього треку шляху бодхісатви. Разом із середнім і нижчими треками. Так, ми говорили шляхами, ми так говорили, що це шлях, який проходять всі на духовному шляху. Це нормальна, звичайна істота, яка приходить до просвітлення через ці 5 доріг, 5 шляхів. У
кожного трека є 5 шляхів. В них є слухачі, в них є 5 шляхів, або якісь самостворені Будди, в них є 5 шляхів, Махаяна трек є 5 шляхів. Так, всього ви можете сказати, що 15, тому що вони будуть ті ж самі, але вони приводять до різних досягнень. І так, бажання віри відбувається, коли ви на шляху накопичення і шляху підготовки, тому що ви чули вже про цю ідею, вона прозвучала для вас здорово. Ви працюєте, щоб ви отримати це бажання, і у вас є. Я маю на увазі, що ваше серце відкривається поступово, і ви відчуваєте все більше і більше співчуття, і любите більше і більше живих істот. І це дуже цікаво, я пам'ятаю. Для мене це було відкриття. Я слухала заняття Гіша Майкла, і він сказав: в якийсь момент ви розумієте, що кожна жива істота – це навкруги вас. І в мене була така тенденція думати: так, добре, я медитую для кожної живої істоти, але я ніколи не включала свого боса на роботі або когось, хто подразнював мене, я думала. Я молюсь за всіх людей, і ці люди навкруги мене. Вони просто створюють перепони, перешкоди до моєї практиці. Я буду чудовим медитатором, якщо вони не будуть псувати мою медитацію або робити мене нещасною. Але не ставайте на цей шлях. На першому місці це ті живі істоти, яких ви бачите. На другому місці це ті, яких ви не бачите. Тому що ті, хто навкруги вас, ближній круг, ви можете посадити зерна напряму, а інші живі істоти, ви можете уявити, що їх безкінечна кількість, але ви не можете активно щось зробити з ними, правильно? І тому це дуже важливо розуміти. Так. Так, американці. У американців у них є тенденція думати, що вони їдуть в такі місця, як Індія чи Африка, щоб допомогти людям. Але це не так. Люди у всьому світі знаходяться в таких самих проблемах, як і ми. Вони знаходяться в таких же стражданнях. Вони старіють, вони хворіють, вмирають. І люди в найближчих районах мають такі ж самі проблеми. Можливо, іноді навіть сильніше фізично, наприклад, онкологія. Так що у всіх є проблеми. Так, я тільки вчора стикнулася на Ютубі з відео про двох зірок із США, які виявили, що в них дуже погане здоров'я. Так що всі страждають. Друге, ось це бажання віри, це для шляху накопичення та підготовки. І ось на цьому шляху ви бачите речі, які не походять від вас. Ви бачите, як речі, які окремі від вас, не спроєктовані вами. І ви вірите, що це так. Я маю на увазі, що ваші вчителя можуть сказати, що це не так. Ви можете думати інтелектуально, що це неправда. Але насправді те, що ви бачите, це настільки переконливо, що помилково ви думаєте, що речі окремо від вас.
Це наша вроджена тенденція думати таким чином, і це потрібно докласти дуже багато зусиль, щоб позбутися цього. Друге, це особиста відповідальність. Це моє улюблене слово. Це Хлоксам Намдак, це дуже відоме слово. Ви вже чули про нього, коли слухали про 6 кроків, щоб розвинути бодхічітту. Причинно-наслідковий шлях для бодхічітти, шлях, щоб розвинути бодхічітту. І що це значить? Ви розвиваєте справжню бодхічітту, тому що ви бачите пустоту напряму, і це відбувається на шляху. Я забула, що в нас є слайди. Ви фактично досягаєте бажання просвітлення. І ви ступаєте на відомий рівень бодхісатви. Це дуже крута ідея для мене. Я така, вау, якщо в них є 10 рівень, можливо, вони щось знають. Дуже складно виміряти. Так, це одна із речей, що в нас є 10 рівень бодхісатви. Це як вони до цього прийшли? Це так чудово, так. І ви бачите пустоту напряму, сприймаєте пустоту напряму, і потім ви виходите з цього досвіду. У вас є ось це біле світло, яке виходить з вашого серця, і ви бачите кожну живу істоту, і ви відчуваєте, що ви допоможете, і у вас є особиста зустріч з кожною живою істотою. І ви говорите: я допоможу тобі, я тобі допоможу тобі, я на своєму шляху, я допоможу тобі, я допоможу тобі. І під час прийняття пустоти безпосередньо ваш розум, він просочений бодхічітою, але вас немає якихось думок концептуальних. Ви не думаєте: о Боже, я люблю кожного, я буду працювати, тому що в цей момент вас викине з цього процесу сприйняття пустоти безпосередньо, того, що ви зробите якісь ярлики, лейбли ваші, тому буде відсутність цих лейблів. Навпаки, ваш розум в той час буде просочений бодхічітою під час сприйняття пустоти безпосередньо. Ваш розум під впливом бодхічіти. І нещодавно Гешела говорив про це. І що це значить? Він сказав про це. Досить з гумором він це сказав, що як начебто ви ведете, і ваш розум спрямований на водіння, але ви наче п'яні, і це впливає на вас, але ви фокусуєтесь на одній меті, ви ведете машину. Це так, як наче у вас є безпосереднє сприйняття пустоти, і це просочено бодхічітою, начебто, а потім приходить поліцейський, забирає ваші водійські права, і це називається водження машини під впливом. Це такий позитивний приклад з бодхічітою. Так, медитуйте, медитуйте на вплив. Це буде з таким позитивним сенсом. Я дам вам квиточок виходу із сансари, якщо ви будете це робити. Так, добре. Це була особиста відповідальність. І мені подобається переклад Хлаксам Намдак з тібетської. Це перекладається як особлива думка. Особлива думка, особлива ідея, що якщо навіть ніхто мені не допоможе в моєму розумінні цих ідей пустоти настільки глибоке, що ви просто знаєте, це зерна. В мене багато. Так, я можу засмутитися через свої зерна. І в мене є дуже багато поганих зерен, але це не буде працювати. Я буду краще працювати над тим, щоб робити людей щасливими і покращувати свої зерна. І ви просто ігноруєте все, що не підтверджує ваш досвід минулого, коли ви сприймали пустоту безпосередньо. І ви бачите речі самоіснуючим чином, але ви не вірите більше в це.
Так, це був рівень бодхісаттви від 1 до 7, і мені дуже подобається це обговорення. І насправді має сенс, чому люди написали це таким чином, тому що хтось це прожив, випробував так, як, наприклад, Дже Цункапа, який написав відому книгу. Я думаю, це якраз таки освідчення шляху, на шляху до свободи. Він написав таку велику товсту книжку, як кожен рівень бодхісаттви, як відчувається, як це все відбувається. Це одна із причин, чому я пропоную, що всі, якщо ви зможете, якщо ви зацікавлені в цьому, послухайте версію Гішамайкла цього заняття. І коли Гішамайкл говорить про це дуже важливо почути його. І з'являються якісь деталі. Він насправді майстер в цьому. І якщо чесно, я просто насолоджуюсь, як він викладає. І іноді, коли ви чуєте різні презентації, ви можете щось отримати від кожного. Тому мені подобається слухати всіх. Так, Гіше Майкл слухає заняття завжди. Ми ходимо в спортзал, і він слухає уроки, поки він плаває. Це чудово, тому що це підтвердження того, які потужні ці зерна. Тому що в мене була ідея, я насправді, мені не подобалось робити що будь-що. В паралельно, наприклад, плавати і або ще щось. Так, він це робить, він такий мультизадачний. І не було нічого, що могло би мені допомогти. Я думала, окей, я можу плавати більше втричі, але мені скучно, тому що я використовую це все обладнання. О, я дуже швидко говорю, вибачте, дякую. Я використовую це все обладнання, щоб викладати, щоб навчатися інтенсивно. І в мене є ця інтенсивна думка, я не хочу втратити свій час, коли я плаваю. І декілька місяців тому я прийшла в зал, я побачила хлопця, який плавав, і на його голові щось. І я така, вау, це дозріло. І якщо мені подобається плавати, то ви можете знайти MP3, плеєр, ви можете записувати туди всі свої улюблені уроки, ви можете слухати їх навіть під час плавання. Звісно, я слухаю уроки, коли я гуляю або просто ходжу в спортзал. Добре. І так, рівень бодхісаттви від 1 до 7 у вас, ви ще бачите обманливу реальність, але ви вже так не хочете більше жити. Ви знаєте, що це все пусте, але ви ще всі речі бачите як оманливі. І коли ви підходите до бажання, що визріло для бодхічіти, на стадії 8 і 9, в той момент ви бачите, що оманлива реальність, ви бачите оманливу реальність, і абсолютну реальність в один і той же час. Ви бачите сансару і пустоту в один і той же час, коли ви живете. Але ви ще не повністю просвітлена істота. Ви досягли все знання, але ви бачите в один і той же час пустоту і обманливу реальність. Це дуже потужно, і це якраз бажання, що дозріло. І ви пам'ятаєте, що ви проходить на рівні 8. Ви досягаєте нірвани? О, я не пам'ятаю цієї частини. На рівні 8 є визначення нірвани, і ми потім на слідчих уроках до цього прийдемо. Добре.
І так, це було бажання, що визріло. Ви не бачите і ви не вірите більше, що речі існують самі по собі. І останнє, всі перешкоди знищено. І це якраз таки бодхічіта просвітленої істоти. І в цей момент не тільки всі знешкоджені ментальні затьмарення, а також знешкоджені, усунені тонкі перепони до всезнання, тобто повністю усвідомлення, що все на цій планеті, все в цьому всесвіті, всі люди, всі істоти, всі думки із минулого життя. Це настільки потужно для людського розуму, ця пустота розуму, і що це можливо завдяки пустоті розуму. І це, як ви знаєте, що вам потрібно фізично підійти до кожної живої істоти і переконати їх вести себе краще, не створювати конфлікти, війни і так далі. Тоді ми не можемо насправді це зробити, це неможливо. Я намагалась керувати компанією і розповсюдити ці знання. Я іноді забувала, як працює реальність, і вони казали: «О, Боже мій, я не можу це зробити, я не можу це зробити». І ти насправді не можеш це зробити, якщо це не походить із вас. А якщо це походить із вас, то ви саджаєте зерна, саджаєте, ви тримаєте хорошу медитацію, ви тримаєте намір допомогти такій безкінечній кількості людей, тоді починають відбуватися чудеса. Це те, як я зустріла свого чоловіка. Можливо, я не найкращий практикуючий, але я дуже добре контролюю свій розум. Так, насправді, це так і є. Вона добре контролює розум. Я дуже з великим наміром, намірено тримала в своєму розумі намір, сама більша мотивація, декілька років в моєму розумі. Я саджала зерна. Якщо чесно, результат мене, який посадив мого партнера, перевищив всі мої очікування. Я не думала, що це все можливо. Я думала, що я зустріну якогось партнера. Але я не хотіла якого-небудь партнера. Я хотіла ось саме такого партнера. А, так, я теж. І так, давайте перейдемо до слідуючому визначенню або запишемо тип розділення і просто швидко про передній темі, про безкінечну кількість істот. Час також пустий, вірно? І ми відчуваємо це в якийсь момент, іноді в момент від моменту в людській шкалі. І це не має бути так. Це обмеження в нашій кармі. Ваш час можна відчувати по-різному. І коли у вас є бодхічіта, і після прямого сприйняття пустоти, те, що відбувається за годину, після цього ви бачите безкінечну кількість живих істот за 5 хвилин. Так, протягом часу це таке відчуття є якесь, як начебто спочатку опущення, а потім це починається після того, як ви побачили пустоту напряму за 5 хвилин. За 5 хвилин, і ви можете думати, що це якась безкінечна кількість часу всередині кожного моменту часу, і це можна розділяти безкінечну кількість раз, і це все вміщується в 5 хвилин. А, достатньо швидко, так? А, добре, це класний об'єкт. Предмет, я можу говорити про це цілий день. Так, я люблю про це говорити. Ми поговоримо це на інших заняттях. У нас буде цілий курс ICI-4, щоб обговорювати ці прекрасні речі. Так, це чудово. Інший розподіл – це є 3 типи, можливо, 4.
Четверте буде бонусом для вас. Я не думаю, що він говорив про це на заняття, але він іноді час від часу говорить про це, час від часу визначено. Перше, ти хочеш це розповісти чи я? Так, звісно, є три типи способів, як ви можете отримати бажання до просвітлення. І ось ці три. Я пам'ятаю, що ми це обговорювали на заняття. А яка була правильна відповідь? І в нас був дебат, тому що коли вони презентували, вони не говорили, яке правильне. Гешла, він говорив про це. І ви можете досягнути просвітлення як король, як пастух або як паромщик. Ти хочеш говорити про ці три варіанти? Окей, добре, я перше розкажу. Король. І Гешела говорить, що це єдине, що правильно. Тому що як король ви досягнете просвітлення першим. І всі слідуватимуть за вами після. І був дебат. Що, чи це правильно, чи це добре, що я перший досягну? Ну, як би так, я перший, як будто би так. Не як справжній бодхісаттва. Але не в цьому випадку, це невірна думка. Тому що як просвітлена істота, у вас буде можливість іменувати багаточисельна кількість живих істот, щоб допомогти їм. І ви будете точно знати, що їм потрібно, і ви будете мати більше здібностей, ви будете більше піклуватися про інших людей, коли ви будете просвітленою істотою, ніж коли ви будете звичайною людиною. Тому не думайте, що коли ви станете королем, ви станете першим, хто прийде до просвітлення, щоб допомогти всім. І один із прикладів, наприклад, якщо десь є один приклад, якщо коли сім'я десь в лісі, і закінчились продукти, у вас є жінка і діти, дружина і діти, і питання стоїть в тому, що або ви можете цю всю їжу роздати всім, всі поживуть трошки і помруть, або ви можете самі з'їсти і допомогти, і піти за допомогою, і повернутися, і врятувати всіх. І в цьому випадку це здається егоїстичним, що ви з'їли всю їжу, але з'ївши всю їжу, ви насправді врятуєте всіх. Це дещо так трошки по-хитрому. Але кажуть, що це іноді так стається насправді. Це те, як це стається насправді. І це нормально, тому що це те, як ви врятуєте всіх живих істот врешті-решт, в кінці кінців. І в тібетській також порівнюється це бажання, подібне до короля. Вони кажуть, якщо ви не знаєте тібетців, вони всі їдять м'ясо, включаючи монахів, не тому, що вони хочуть якось нанести шкоду тваринам, тому що Тібет дуже гірський регіон, і ви там не можете нічого виростити, крім того, що в них є які, вони п'ють молоко яків, вони роблять масло, вони використовують їх шкіри і шерсть, вони використовують м'ясо, вони їдять їх м'ясо, вони роблять сир і інші продукти, вони навіть використовують їх, не почула, що, вибачте, вони палюють вогні їх частини, тому, а потім використовують це як добрива, і трава буде краще рости. Які зможуть гуляти по траві, їсти цю траву? Ви не можете, наприклад, посадити ананаси або помідори, там не буде це працювати. Вирощування овочів, ну, можливо, якісь там
Так, це просто необхідно, щоб вижити там. Так. Тобто перше. Це було перше. Я можу поділитися слайдом. So you want to become enlightened first and lead others. Ви хочете стати просвітленим в першу чергу і вивести всіх інших. Це те, про що ми проговорили, подібно до короля. І виглядає це так, що ви приймаєте відповідальність. Я прийду до просвітлення. І настільки швидко, наскільки я зможу, тому що в той момент я можу допомогти всім досягнути просвітлення. І друге, це бажання подібне до бажання пастуха. Слідуючи дві ідеї, вони дуже класні. Я маю на увазі, що є щось дуже таке чутливе в цій ідеї. Це спосіб мислення бодхісатви. Але це насправді так не працює. Таким чином не спрацює це. Це як міф. І це те, що ви думаєте, що ви будете в першу чергу пропустити людей, вони досягнуть просвітлення спочатку, а ви потім після них. І ця теорія, яку ви почуєте в ICI-14, які присвячені Лоджонку, і історія про один із моїх улюблених Геша Чікава, які створили Тонглен медитацію в відкритих вченнях. І Геша Чікава був, в нього був один студент, що помирав, і в нього була така ідея, що він потрапить в нижче пекла, тому що він міг служити, він допомагав людям. В нього була така ідея, що я помираю, добре, я зараз піду в нижчі світи, щоб допомогти іншим, я візьму на себе все це. І нам потрібно розуміти, що таке пекло. В ICI-8 ви дізнаєтесь дуже багато деталей, я декілька років тому навчала цьому класу, і після цього уроку я, мабуть, 2 тижні хворіла, тому що коли ви медитуєте, ви думаєте це, ви починаєте відчувати це, і це жахливо. І ось тут, в нашій реальності, наше тіло звикає і схильне до того, щоб мати дуже багато залежностей. Якщо ви народжуєтеся в сфері, як дух, то ваш спраглий дух, то ваше тіло схильне відчувати голос, спрагу, страсне бажання чогось. І ваше тіло сформовано так, що ви не можете отримати того, що ви хочете. І якщо хтось народжується в сфері пекла, то тіло це найкраще, щоб відчути максимальне тіло, створене на цій планеті, на яку ми не цінуємо. Ми не можемо навіть відчути глибоко. Я маю на увазі, є якийсь ліміт болі, який ми відчуваємо, а потім просто відключаємось. А в пеклі ви не відключаєтесь, ви не помираєте від болі. Я маю на увазі, я думаю, що перші дві сфери ви можете померти і зразу переродитися, і ви відчуваєте цю біль помирання знову. Це жахливе місце, і Геша Чікава, він хотів переродитися в сфері пекел для того, щоб допомогти там людям. І найнижчий із пекел – це найжахливіший. І коли його розум почав від'єднуватись від його тіла, він сказав: «О, я бачу, я бачу». І він був нещасний від того, що він там побачили. І його учні думали: «О, добре, він побачив сфери пекла, тому він страждає». Ні, ні.
Чим більше я намагаюся уявити сферу пекла і потрапити туди, тим яскравіше рай стає, тим яскравіше я бачу рай. Бажання. Бажання це не працює, і я думаю, що ця історія, ця розповідь, це насправді відбувалося, це не просто якась казка. І третя, це теж чудова ідея. Це спосіб мислення бодхісаттви, але це також міф. Єдина правильна версія – це бажання, подібне короля. І останнє – це паромщик. Це дуже красива ідея. І ідея заключається в тому, що ви досягаєте просвітлення разом. Можливо, у вас є чоловік, чи дружина, чи якісь інші люди, і ви такі думаєте, о, добре, ми всі разом досягнемо просвітлення, забудьте про це. Вам слід взяти відповідальність за себе і досягнути просвітлення в першу чергу. І забавна річ, яка відбудеться, що ви вже побачите, що вони також досягли просвітлення. Так, тому що ваше минуле це проєктується, і ви можете змінити своє минуле. І в цих вченнях ми можемо змінити наше майбутнє. Ми постійно саджаємо зерно, ми можемо змінити наше минуле, тому що це наша свідомість форми ментальних зерен, які дозрівають. І в нас є якась пам'ять. Єдина річ, яку ми не можемо змінити, це теперішній момент. Ми в ньому наче замкнені, тому що зерна вже дозрівають, і ми не можемо це зупинити. І також я слухала урок Геші Майкла, і він говорив про Будду Шак'ямуні, і про його історію, про пекло. Тому що Будда Шак'ямуні досягнув своєї бодхічіти саме в сфері пекла. І історія заключалась в тому, що вони штовхали віз. Він був в пеклі. Він був якби причіпленим до воза. Вони його так били. В сферах пекла у нас різні форми і нелюдські тіла. Вони так шмагали його. І він котив воза. І цей, хто був у возі, почав стягати іншого хлопця, шмагати іншого хлопця. І Будда сказав тоді, шмигай мене. І він в той момент помер в сфері ада, і він мав здібність перейти в іншу сферу, і в нього був довгий шлях бодхісаттви. Але в той момент він досягнув бодхічіти. І я також думала, говорячи про пекло, мені було дуже складно уявити всіх цих живих істот, їх безчисельну кількість, або якісь мої минулі часи, які також безкінечні, нескінченні часи. Це говорить про те, що ніколи не було першого, і це має сенс. І якщо ви говорите, що була перша, що ви говорите про те, що не було причини для цього першого життя, так просто щось відбулося, пішло з нічого. Це не може так відбуватися, не може походити нічого з нічого. І дуже складно для нас, як людей, зрозуміти оцю ідею в нашому розумі. Можна я розповім історію? О, в нас немає часу. А, добре. Можеш розказати історію, добре. Я думаю, що ми встигаємо. Просто уявіть когось, хто бодхісаттва, який робив тонлен все своє життя,
звик робити тонглен всьому поганому, що він бачить, або вона бачить будь-якому інваліду, будь-якій людині, яка засмучена, або сердиться, або гнівається, або тому, хто саджає погані зерна, або в кого дозрівають погані зерна. І уявіть, щось відбувається в момент його смерті, що він неймовірно чутливий, і вона чи він помирає з негативними емоціями, які дозрівають всі погані зерна, і цей бодхісаттва йде в пекло. Так, він або вона йдуть в пекло, але ви знаєте, що процес смерті закінчується. Всі вісім стадій смерті закінчуються, і є короткий період, коли нічого не відбувається, або щось відбувається, але дуже-дуже тонке, і потім зерна починають дозрівати знову, і в перший момент цей бодхісаттва розуміє: добре, я проєктую сферу пекла, я проєктую цей світ, і я проєктую своє власне тіло в цьому пеклі. І це прекрасне, підходяще річ, щоб відчути максимальну біль цієї планети. І в перший момент він або вони ще пам'ятають, що це той світ, який створили його зерно. Але другий момент його тіло відчує неймовірну максимальну біль. І цей біль щось робить в пам'яті бодхісаттві, і в наступну секунду ви можете запитати бодхісаттву, як довго він залишається в цій реальності. Він скаже: з очним сприйняттям його пам'яті, він скаже: мільярди років. І якщо ви запитаєте, чи є якийсь шанс вийти із цього світу, він скаже: ніхто не може це зробити. І слідуючу секунду він побачив, що хтось страждає в такій реальності від такої ж болі, через яку він проходить, і всіх цих хороших зерен, і цієї звички робити моментальний тонгленг. В нього проявляється це бажання: о, я не хочу, щоб ця людина страждала, я хочу взяти всі страждання від нього. І в слідуючий момент, через цієї ідеї бодхісаттву, через цю ідею бодхісаттви, в його розуму він зникає із сфери пекла завдяки цьому, і сфера ада перестає існувати для нього. Він був лише один момент, думав, що нема ніякого шляху вийти з цього сфери. Я не знаю, коли я почула цю історію, мені допомогло це зрозуміти, цю безкінечну кількість життів, безкінечну кількість істот. Але, можливо, вам варто подумати декілька, певний час над цим. І про те, як протягом одного життя пройти 18 курсів, потім пройти через до слідуючих 18 курсів Ваджраяна курсів, пройти через всі шляхи бодхісаттви, через шляхом Ваджраяни також пройти. І так, ось і все. Робіть домашні завдання, не пропускайте уроки. У вас будуть групи мудрості, щоб обговорити всі домашні завдання. І якщо вам буде нудно робити одному, ще одна дуже важлива річ. Я обіцяла вам четвертий тип. Іноді Гішамайка говорить: знаєте, я іноді відчуваю себе як ковбой. Наче я оточений людьми, і я не знаю, куди йти. Але ви знаєте, корови знають, куди йти. І корови іноді знають більше.
І вони іноді знають більше, ніж ковбой. І він каже: а можливо, всі навкруги просвітлені, всі ці корови? І можливо, я цей останній, і це четвертий тип просвітлення у вигляді ковбоя від Геша Майкла. Так, це забавно. Так, це забавно. І він каже: 80 із 85 людей може бути лише один непросвітлений. Можливо, це той, хто викладає це. І слідуючий тип, це було питання вам, ми розглянули. В нас є ще один. Два чи один? Ага, так, ти абсолютно права. Добре. Чи ти хочеш розповісти про це? Так, я прочитаю питання. Це я дуже багато говорю. Це питання номер три. Опишіть два види розділення бажання. Два типи бажання просвітлення. Так, це інша класифікація. Це другий тип, як розділити бажання до просвітлення. І насправді тут є два із них. І тут говориться про те, що можна мати бажання в формі наміру. І це називається мунсем. І є бажання форми дії, це джуксен. Мупсен і джуксен – це дуже відомі фрази. І ви думаєте, о, це чудово бути бодхісаттвою. І ви починаєте робити якісь дії, щоб це бажання виконалося, стати бодхісаттвою. І все починається з думки, все, що ви робите. Ви не говорите чи робите щось без наміру. Без ідеї. І це, звісно, якийсь протилежний приклад. І я думаю, що це загальне керівництво. Це дуже життєве. І другий розподіл дуже чудовий. Ти хочеш відповісти? Так. Бажання або намір досягнути просвітлення може бути розподілено на два типи. І це в оманливій формі і в абсолютній формі. Оманлива форма – це як оманлива реальність, правильно? І оманлива реальність – це знову все, що ви знаєте, як моє пальто, моя жінка, мій комп'ютер. Все-все-все – це частина оманливої реальності. І абсолютна форма – це пряме сприйняття, безпосереднє сприйняття пустоти. І воно абсолютне, тому що пустота – абсолютно. Це абсолютно чисте, незаплямоване. Це неможливо мати якісь ментальні затьмарювання. Це нема негативної карми, нема страждань. Пустоті. І всі страждання, вони проєктуються на причинну основу, але це не пустота. Пустота абсолютно вільна від страждань, і вона абсолютна. Я думаю, коли я проходила цей курс, він один із моїх улюблених, ці всі рівні бодхісаттви. Буде на слідуючих заняттях на п'ятий-шостий урок. Але це не мало ніякого сенсу для мене, чого це так важливо розділяти, це оманливе і абсолютне бажання, особливо, чому вони кажуть, сфокусований на оманливій реальності або на абсолютній реальності. Ви можете насправді використовувати це розділення дуже потужним чином, навіть якщо ви не бачили ще пустоту напряму, тому що якщо ви фокусуєтесь на, приклад, на позитивній стороні Всесвіту, навіть якщо ви просто фокусуєтесь на зернах, це дуже потужно. Це як наче ви вже вищі, ніж більшість людей.
у Всесвіті. Хто не може думати, що речі походять з них? Ви можете сфокусуватися на оманливій реальності, навіть якщо ви знаєте, що речі походять із нас. Але якщо ви разом з тим знаєте, що речі більше не походять з нічого, тоді це робить ваші дії як бодхісатви набагато сильніші. Я маю на увазі не тільки, що я знаю, що я саджаю хороші зерна, але також я знаю, що нічого мені і ніхто не може допомогти. Все, що я можу отримати, все із моїх зерен. Це як частина пустоти, як дуже потужний двигун. Це як, я не знаю, ракета. Як ракету порівняти з велосипедом? Велосипед не може вас доставити до місяця. Чи є в тебе що додати? О, це був урок 4, коли в нас урок 5. Ми робимо його через годину, година перерви. Дуже дякуємо перекладачам і технічній команді. Через годину і через дві. Через годину, так, через годину. Добре. Наш центр Всесвіту – це в Чикаго. Побачимо через годину. А, давайте по святу. Якщо це правда, що ми разом зараз провели одну годину, обговорюючи ці важливі, безцінні предмети, які можуть змінити не тільки ваше життя, але й весь Всесвіт, нехай буде так. No suffering. І ваша свідомість зміниться настільки швидко, наскільки це можливо, і ваша свідомість побачить рай швидко і просвітленим кожну живу істоту. І на цьому завершимо. Побачимо через годину.